Вітаю глядачі, які зараз дивляться трансляцію з чемпіонату Європи з мініфутболу 2017 року з чеського міста Брно. Зараз на стадіон вийшли збірні команди України і Німеччини. Сьогодні для вас працюю я, Олексій Кривошеєв, і вже після гімнів, національних гімнів країн, власне, приступимо до нашої роботи, до нашого споглядання сьогодні хорошого мініфутболу. Прозвучали національні гімни України і Німеччини, і, власне, поки команди між собою обмінюються привітаннями, кілька слів про формат чемпіонату і про те, чим же ж є мініфутбол, який в Україні поки що ще часто плутають з футзалом. Отож, федерація, Європейська федерація з мініфутболу налічує 35 учасників з різних країн. В чемпіонаті Європи приймає участь 24 команди, 24 збірних різних країн, які розділені на 6 груп, в кожній по 4 команди.
з кожної групи до фінальної частини виходить по дві команди. Україна потрапила до доволі непростої групи. Нашими суперниками є збірна Польщі, збірна Німеччини і збірна Болгарії. У першому стартовому матчі вчора збірна України поступилась з рахунком 2-0 збірній Польщі, а німці поступили з болгарам з рахунком 4-3. Сьогодні якраз українцям потрібно відігруватись, оскільки, за словами голови Федерації мініфутболу України Євгена Донцова, цьогоріч команда хоч і бере участь в змаганнях тільки вдруге, але поставила собі за мету вийти з групи у фінальну частину цих престижних змагань у цьому виді спорту. Отож, українці хоч і вдруге на чемпіонаті, однак доволі є непростим суперником для багатьох тут на цьому штучному зеленому полі. Отож, до чеського Брно приїхало 10 футболістів, з яких 8 це польові, 2 голкіпера. Перший номер Денис Лавренчук, голкіпер з Рівного. Третій номер Сергій Михайлевський з Кривого Рогу. П'ятий номер Володимир Величко з Рівного. Сьомий номер Ігор Кладов, Кривий Ріг. Власне, Ігор Кладов вдруге вже на цьому чемпіонаті. В минулому 2016 році на чемпіонаті Європи з мініфутболу, власне, всі голи були забиті саме цим футболістом. Дев'ятий номер Юрій Савонік, Кривий Ріг. Десятий номер Артем Гордієнко, Кривий Ріг. Дванадцятий номер Олексій Гнатенко, Івано-Франківськ. Це другий голкіпер нашої збірної. П'ятнадцятий номер Павло Бовтуненко з Кривого Рогу. І 28-й Роман Гречко, це капітан команди, також з Кривого Рогу. 88-й Денис Загнибіда з міста Рівне. Ну, як бачимо, збірна України з мініфутболу, вона складається з футболістів в основному з двох міст. Така Рівненсько-Криворізька збірна. І, власне, дещо про правила мініфутболу. Мініфутбол – це гра, яка відбувається на полі розміром 50 на 30 метрів з воротами 2 на 4 метри. Власне, єдина така от серйозна особливість, яка відрізняє правила великого футболу від міні-футболу, це те, що тут не обмежена кількість замін і можна робити зворотні заміни. На полі, як ви бачите, 5 польових гравців і 6-й гравець у воротах. Ну от, українці розпочали цей матч, два тайми по 20 хвилин, і от перша 20-хвилинка вже розпочата. Ну, важко буде сьогодні підопічним Володимира Черкова, також відомого рівненського футболіста в минулому першого віцепрезидента футбольного клубу «Верес». Зараз Володимир Іванович тренує національну збірну з міні-футболу. І, власне, саме сьогодні Володимир Іванович святкує свій день народження. Сьогодні Черкову виповнюється 63 роки. І, сподіваємось, гравці національної збірної зроблять сьогодні своєму коучу якраз подарунок до свята. Отож, не просто сьогодні буде українським футболістам, власне, другий поверх навряд чи сьогодні може бути корисним для гравців у синій формі. Як бачимо, німці, вони такі рослі, високі, схоже, там мінімальний зріст 1,80 м, а українці хіба одним гравцем можуть похвалитись, який може там вдало зіграти на другому поверсі, це Павло Бовтуненко. Зараз якраз бачимо, він перериває атаку німців і організовує контратаку. Роман, капітан команди, пас на Загнибіду, і той через себе десь туди в напрямок воріт, але значно вище
за ворота суперника. Відправляє м'яч. Порушення правил. Порушення правил зараз фіксує арбітр матчу, і штрафний буде якраз виконувати Бовтуненко. Бачимо, швидко пересуваються німці по полю, швидко переводять м'яч з одного на інший край, невдало зараз грають в нападі українці, і контратака німецької збірної. Удар, і тут якраз на місці 15-й номер української збірної. Якщо ви дивились нашу трансляцію ще до матчу з Україною, якраз на цьому полі проводився матч Словенія-Росія. Росіяни виграли 2-1, однак за своєю такою жорсткістю і брудністю це, мабуть, один з лідерів таких в лапках зі знаком мінус на цьому чемпіонаті з міні-футболу. Штрафний зараз виконують гравці німецької збірної. Капітан команди пробиватиме, і розігрують. Розігрують удар, і далеко вище воріт. Зараз вводить м'яч Денис Лавренчук в гру. Два м'ячі на полі. До речі, м'ячі, ті, хто розбираються в футбольному господарстві, в міні-футболі грають м'ячем п'ятого розміру. Як бачимо зараз, коли нам покажуть оператори, сьогодні доволі багато вболівальників на стадіоні з жовто-блакитними прапорами приїхали, і українці з інших міст, які працюють або живуть в Чеській Республіці, і сьогодні прийшли ті, хто живуть або працюють тут, в місті Брно. От, в атаці, небезпечний момент, і зараз не щастить Артему Гордієнко. Мав нагоду зараз 10-й номер української збірної відкрити рахунок, але завадили там німецькі футболісти точно влучно пробити нашому футболісту. І бачимо, м'яч пройшов десь в пів метрі над перекладиною. 5 хвилин, всього-навсього 5 хвилин зіграно в матчі Україна-Німеччина, але вже по одному такому небезпечному моменту кожна зі збірних створила біля воріт суперника. І знову атака німецької збірної. І тут якраз на місці опинився 9-й номер Юрій Савонік. І знову атака українців. Помиляється голкіпер німецької збірної, однак немає нікого поруч, хто би з українців міг скористатися помилкою. Всього 2 роки виповнилось Українській федерації з міні-футболу. Це одна з наймолодших, мабуть, в Європейській федерації національних таких от утворень. В минулому році був дебют української збірної на чемпіонаті Європи. Тоді всі 3 своїх матчі українська збірна програла, хоча в групі були доволі серйозні суперники. Перший матч тоді українці зіграли з Боснією, яка була срібним призером чемпіонату Європи. Тоді українці поступили з рахунком 1-2. Другий матч поступили з мінімальним рахунком 0-1 Словаччині, яка входить до десятки, а власне 8-ма є в рейтингу європейських збірних з міні-футболу. І третій матч
програли Шотландії з рахунком 3-1, а Шотландія якраз є країною, яка є 10-ю в рейтингу збірних. Ну, от така тоді непроста нам випала група. Ну, якщо говорити там справедливо, ну, трошки сильніше, ніж зараз. Оскільки в європейському міні-футболі фаворити дещо інші, ніж в великому футболі. 6 років поспіль чемпіоном Європи була, наприклад, збірна Румунії. І лише в минулому 2016 році цей безперервний чемпіонський марафон румунів зупинили казахи. І в минулому році саме збірна Казахстану святкувала перемогу на чемпіонаті Європи. Цього сезону, до речі, Казахстан також налаштований на чемпіонство і вже виграв 2 своїх поєдинки. От так от. І дуже хороший, дуже небезпечний момент зараз був біля воріт Німеччини, однак штанга врятувала Німеччину від першого голу. Артем Гордієнко з Кривого Рогу мав нагоду відзначитись. Зараз уже небезпечний момент біля українських воріт. Вкидатиме за боковою гравець збірної Німеччини. Через голкіпера свого грає. Ну, така тактика зміни футболу. 50 метрів довжина поля, і це та відстань, коли можна спокійно грати через власного голкіпера. До речі, сьогоднішній наш суперник, збірна Німеччини, нині в рейтингу збірних посідає 4-те місце. І, наприклад, ну, проста статистика. В Німеччині є кілька ліг з міні-футболу, а взагалі близько 400 тисяч гравців, футболістів, які грають в цій країні саме в міні-футбол. Ну, але, як бачимо, це не надто допомагає сьогоднішньому нашому супернику. І поки що от 10 хвилин матчу в поєдинку Україна-Німеччина йдуть поки що рівні. Я би навіть сказав, що Україна мала от уже 2 моменти відкривати рахунок. Німці мали 1 момент. Ну, але, знову ж таки, моменти – це не завжди є відкриття рахунку. От ті, хто дивились вчорашній поєдинок збірної України і Польщі, можуть відзначити, що, наприклад, ударів в площину воріт українці зробили, ну, мабуть, так, рази в 3 більше, ніж поляки, однак рахунок був 2-0 на користь наших сусідів і суперників. Зараз аут за бокової вкинув Сергій Михайлевський. Отак вони собі розпасувались з Денисом Лавренчуком і пробував запустити вперед цьому номер Ігоря Кладова. Однак надто сильно. Нагадаю, Ігор Кладов на сьогодні єдиний гравець, хто забивав голи на чемпіонаті Європи. От Бовтуненко перехопив, далі Величко, і знову на Кладова. Кладов, невже на 2 піде? От так от зажали там німці Кладова в куточку і отримали право на вкидання з-за бокової. Пресингує, і удар. Хороший удар зараз у виконанні Сергія Михайлевського, і кутовий, швидко розігрують, і Величко пробував сходу пробити, але десь там занадто високо, занадто далеко. Бовтуненко, Кладов на Величка. І що? Видно, що хлопці сьогодні значно інакше підійшли до організації гри на полі.
грають по низу. От, власне, те, що я казав на початку матчу, немає сенсу для українців зараз грати в верхній футбол. Бовтуненко вирішив розрядити ситуацію і закинути просто м'яч за межі поля. От небезпечний момент, і що? І Денис Лавренчук на місці, швидко на Кладова. Кладов одного обрізає, і що? І вже двоє. І вже двоє суперників є. Величко. Величко зміщається наліво, передає на... От, знову Кладов. Ну що, треба бити? Треба бити. Ох, хороший, хороший удар зараз вийшов у 15-го номера збірної. Павло Бовтуненко майже з центру поля. Хорошим сильним ударом. І не забуває, але принаймні заробляє для своєї команди кутовий. Володимир Величко зараз виконуватиме кутовий. Поряд Юрій Савонів. Так, розіграли. Що? Навіс. Ні, не навіс. Це була така спроба прострілу. Якщо чесно, не розумію зараз дії Величка. Як на мене, трохи нерозумно пробивати прострільну передачу, коли перед тобою стоїть відразу три гравці суперника, а це 60%, не, 50% команди Німеччини. До речі, в міні-футболі, знову ж таки, немає якихось таких категоричних правил щодо кількості гравців на полі. Матчі проводяться і 6 на 6, і 7 на 7, і 8 на 8. Однак в європейському форматі чемпіонату Європи саме прийнятий формат 6 на 6. Бовтуненко пробував прострілити на Величка, але так, Кладов з м'ячем. От зараз не дають вийти українці німцям за межі їхньої половини поля. От зараз гравці Німеччини якраз пробували скористатись своєю перевагою і навісною такою передачею закинути ближче до воріт українців. Але тут якраз от сьогодні правильне, як на мене, рішення прийняв головний тренер і останнім захисником поставив саме високого, єдиного високого гравця в національній збірній України, України Павла Бовтуненка. Він і стоїть на заваді. Так, Кладов. Кладов на Бовтуненка. Величко. Величко простріл на Савоніка, однак не доходить зараз ця передача до адресату і вкидання з-за бокової. Україна, Україна. Зараз скандують вболівальники на стадіоні тут в місті Брно. І пробують їх перекричати вболівальники німецької збірної. Але отак от об'єктивно з моєї коментаторської видно, що вболівальників з України, ну, як мінімум вдвічі більше, ніж вболівальників з Німеччина. Денис Лавренчук, Гречка. Роман Гречка, капітан команди, на Савоніка. Зараз дещо збавили обороти українці. Ох, і що? І от в цій ситуації вкидання за бокової. Потрібно забивати, відкривати рахунок. Достатньо моментів є в української збірної. Потрібно їх просто реалізувати. Зараз на першому місці в нашій групі знаходиться збірна Польщі, яка сьогодні зіграла
в нічию зі збірною Болгарії. На другому місці знаходиться якраз збірна Болгарії, так само маючи в своєму активі 4 очки. Це перемога над збірною Німеччини, сьогоднішнім нашим суперником. І ми з німцями якраз ділимо дві останні сходинки, маючи в своєму активі по 0 очків після першого раунду матчів на чемпіонаті Європи. Так, за боковою. Право вкидати м'яч за боковою отримали німецькі футболісти. Ах, помиляється зараз Гордієнко. Артем Гордієнко не зумів зупинити м'яч. І далі продовжується атака німецьких футболістів на ворота. І от закінчується вона неточним ударом. Денис Лавренчук, голкіпер української збірної, зараз показує своїм партнерам по команді, що, щоб вони підійшли трохи ближче. А сам хитро робить передачу на Дениса Загнибіду. Чим відрізняється от міні-футбол від великого футболу? Це тим, що тут дуже швидко, динамічно змінюється ситуація. І команда від оборони в атаку переходить просто миттєво. Порушення правил фіксує арбітр. Денис Загнибіда порушив правила проти німецького футболіста. І зараз дуже небезпечний штрафний буде в бік воріт української збірної. Ну, по міркам міні-футболу це майже пенальті. Нервує тут біля бровки Володимир Чірков. Явно не подобається йому ця ситуація зі штрафним, але сподіваємось, от розігрують. Німці розіграли штрафний і отримали право на кутовий. Від голкіпера Дениса Лавренчука пішов м'яч за межі поля. Свого гравця влучив гравець німецької збірної, і удар від воріт. Розігрують. Павло Бовтуненко сам проходить до центра поля. Ой, втрачає м'яч, і контратака. Помиляється зараз гравець німецької збірної. Тут біля мене хапається за голову коментатор з Німеччини. Я його розумію, оскільки в тій ситуації потрібно було віддавати пас, а не тягнути гру на себе. Як відповідь, відразу контратака українців, яка, на жаль, для нас, на щастя для німців, закінчилась лише проходженням м'яча біля штанги. Ну що ж, закінчився перший тайм в матчі Німеччина-Україна, рахунок 0-0, і після перерви ми повернемось знову на стадіон з міні-футболу, на чемпіонат Європи з міні-футболу у чеське місто Брно, а поки що відпочиваємо. Wo sind die Fans aus Deutschland?
After the whistle, the referees will continue with the second half of the match between Ukraine and Germany, where we haven't seen any goal yet. Začíná druhá polovina zápasu, kde jsme ještě žádný gól neviděli. Повернулись команди на стадіон в чеському місті Брно. Розпочався другий тайм в поєдинку збірної України і збірної Німеччини з мініфутболу на чемпіонаті Європи з мініфутболу 2017 року. Цікавий такий момент. От ви, глядачі, можете поспостерігати оцей от стадіон, на якому зараз проходять змагання. Це собі така споруда трансформер. Це стадіон, споруджений саме під ці змагання, така збірна-розбірна конструкція, яку можна змонтувати будь-де, там буквально за два дні, і мати собі арену на кілька тисяч глядачів. Цей стадіон, він просто змонтований в невеличкому парку поблизу готелю Бобі Центр, в якому і живуть, власне, всі збірні чемпіонату Європи. Ну, чесно кажучи, скільки довелось поїздити по Україні, нічого подібного в нас в Україні я поки що, на жаль, не бачив. Ну і зараз бачимо ще один штрафний в... Ох! І рятує! Рятує зараз стійка воріт українську збірну від м'яча в свої ворота. От такий небезпечний момент. Перша половина гри пройшла майже 50 на 50. Ми тут якраз з колегами-коментаторами з Німеччини в перерві обговорювали це, якби, перший тайм і погодились на тому, що, в принципі, не дивлячись на те, що збірна Німеччини набагато досвідченіша і на сьогодні посідає четверте місце в рейтингу збірних з мініфутболу, матч іде в рівній боротьбі. Не можна сказати, що якась з команд домінує на полі. Такі 50 на 50 перший тайм. Можна сказати, що, можливо, в Україні було там на один-два моменти більше біля воріт суперника. Ну і це при тому, що збірна Німеччини приїхала на змагання сюди у складі 16 гравців, 14 польових і двох голкіперів, а збірна України, вона приїхала всього-навсього у складі 10 чоловік, 8 польових гравців, 2 голкіпера. Це зумовлено, перш за все, тим, що і мініфутбол в Україні – це дуже молодий, тільки що зароджується цей вид спорту в нашій державі, і плюс ще немає такої достатньої, та власне її взагалі поки що немає, уваги і зацікавленого бізнесу, і державних структур до цього виду спорту. І власне єдиним партнером, порушення правил зараз, Володимир Величко отримав жовту картку, якщо я не помиляюсь, так, Володимир Величко з Рівного отримав жовту картку за порушення. І небезпечний момент. Це вже третій штрафний у бік української збірної. Простріл. Сильний простріл і удар від двері. Так от, на сьогодні єдиним партнером української національної збірної з мініфутболу є компанія Гера, яка спеціалізується на виробництві спортивної екіпіровки і, власне, форму і спортивне знаряддя для виїзду на чемпіонат забезпечила саме ця компанія. І від імені національної збірної з мініфутболу хочу подякувати Гері за участь і увагу і підтримку мініфутболу, який народжується. Я переконаний, що займе своє місце серед видів спорту, популярних видів спорту в Україні.
Зараз в атаці німецькі футболісти. Швидко загни, біда. Розправляється зі своїм суперником. Шукає, кому дати і що. І порушення правил. Збивають Дениса Загнибіду, футболіста з міста Рівне, отримує тепер жовту картку вже гравець німецької збірної і просить заміну Денис Загнибіда. Подер коліна. От бачимо зараз боляче нашому 88-му номеру. І відразу дві заміни на полі. Вийшов Роман Гречка і Юрій Савонік. Хто буде бити? Мені здається, що зараз буде пробивати капітан команди. Капітан команди Роман Гречка. Про щось порадились футболісти і розійшлись. Потрапляє в стінку Роман Гречка. Роман Гречка – це гравець футзальної команди з Кривого Рогу. Є порушення правил проти Романа Гречка. Суддя показав, що потрібно повернутися до попереднього епізоду. І право на штрафний знову отримує команда у синій формі. Шість хвилин зіграно вже в другому таймі. Швидко йде час. Денис Лавренчук, голкіпер, розігрує з Ігорем Кладовим. Такі от виманюють зараз гравців німецької збірної до себе на половину поля українці. Не ведуться німці на цей маневр. Савонік, Кладов. І назад на Гречку. Зрозуміли німці, що непростий суперник їм попав. Збірна України така собі темна конячка на турнірі. Ніхто толком не розуміє, що від українців очікувати, оскільки, по-перше, і команда бере тільки вдруге участь в чемпіонаті, а по-друге, тут немає, майже немає гравців, які би брали участь в попередньому чемпіонаті. Лише Ігор Кладов і Денис Лавренчук – це гравці з попереднього складу збірної України з мініфутболу, які приймали участь у чемпіонаті 2016 року. Зараз було порушення правил проти гравця Німеччини. От грубо грає восьмий номер німецької команди. І, чесно кажучи, у мене таке враження, що він дещо перепутав види спорту з якимось там регбі чи американським футболом. Але в цьому епізоді не побачив порушення. Суддя Ігор Кладов. Ігор Кладов зараз не приборкав м'яч при отримуванні передачі від Артема Гордієнка, хоча був хороший момент для того, аби створити реальну небезпеку біля воріт суперника. Знову Кладов бореться до останнього і виборює такий м'яч. Гордієнко. Гордієнко на Величко. Величко по лівій бровці. І знову помиляється Кладов. Досвідчений гравець, але сьогодні щось у нього не так. Несильний удар на місці голкіпера української збірної. І вже майже закінчується 10-хвилинка. Такий екватор другого тайму. Бовтуненко. Назад на Михайлевського. Михайлевський шукає кому віддати. Німці стоять на сторожі кордонів своєї половини поля і не поспішають. Кладов отримує. Михайлевський удар! Удар, але удар не сильний, і тут справляється з ним голкіпер німецької команди. Беруться за голову тут мої колеги-коментатори з Німеччини. Не подобається їм те, що тільки що трапилось на полі. Ну, це логічно. З їхньої точки зору. Ну і ось Михайлевський знову. Знову на Кладова. Кладов знову помиляється. Да що ж таке, Ігор? І Кладов, і Савонік. Відразу дві помилки поспіль і
ні втрата м'яча. До речі, розвивається Європейська федерація мініфутболу, і от це вже сьомий турнір, який організовується як чемпіонат Європи з мініфутболу, а з наступного року започатковується інший турнір в рамках Європейської ліги з мініфутболу, така собі Ліга чемпіонів. Зараз бачимо. Ах, Гордієнко все зробив правильно, але Денис Загнибіда не встиг на півкроку до того моменту, аби фактично один на один опинитись з воротарем німецької збірної. Так от, стартує новий формат змагань. Це буде така собі міні-ліга чемпіонів, в якій братимуть участь по 2-3-4 команди, в залежності від кількості клубів в тій чи іншій країні, в міжнародних змаганнях. Не повівся зараз голкіпер української збірної Денис Лавренчук на обманний такий фінт гравця Німеччини і, схоже отримав травму. За руку зараз тримається Денис Лавренчук. І що, там біля нього суддя. Невже буде потрібна заміна? Так, показує, що потрібен вихід лікарів на поле. З'являються лікарі і будуть надавати допомогу Денису Лавренчуку. Є в запасі ще Олексій Гнатенко, голкіпер з Івано-Франківська. Але зараз побачимо, чи буде потрібна заміна охоронця українських воріт. Ну а вже спливає 32-га хвилина в матчі Німеччина-Україна. Рахунок, нагадаю, досі 0-0. Власне, сьогодні ні Україні, ні Німеччині не вигідна нічия. Нічийний рахунок в сьогоднішньому матчі означатиме лише те, що до наступного раунду вже достроково пройдуть Польща і Болгарія. Оскільки ці збірні мають вже сьогодні по 4 очка в своєму активі. І лишається тільки завтрашній тур, де збірна Болгарії зіграє зі збірною України, а збірна Німеччини зустрінеться зі збірною Польщі. Через що сьогодні потрібно вигравати. Вигравати потрібно і німцям, і українцям. Ну, власне, для нас вигідніше і потрібніше перемога збірної України в сьогоднішньому матчі. Власне, більше інформації ви можете знайти на офіційній сторінці Федерації мініфутболу України в соціальній мережі Facebook. Там ви знайдете і відео, і фоторепортажі, і інформацію про футболістів, і відеоанонси, і відеоогляди всіх матчів, які вас цікавлять. Тому заходьте і отримуйте більше інформації, знайомтесь з поки що новим для України видом спорту, як мініфутбол. Скандують українські вболівальники «Україна, Україна» тут на стадіоні в чеському місті Брно. За боковою зараз Володимир Величко вкидатиме. Шукає кому. Кому потрібно віддати м'яч. Михайлевський. Величко. І що? Ах! Не йде сьогодні гра у Ігоря Кладова. От буквально якоїсь долі секунди не вистачає йому, аби вирішити питання. Роман Гречко, Кладов. Ну бий Ігор. Удар, хороший удар.
Ну, от такі моменти потрібно створювати і потрібно не чекати, не шукати, не намагатись м'яч завести в штрафну, свого суперника. Як каже головний тренер національної збірної Володимир Чірков, забуває той, хто б'є. This is a yellow card for player Germany number 6. Гравець німецької збірної отримав жовту картку, а збірна України отримала право на штрафний. Роман Гречко, капітан української команди, зараз йде до м'яча і саме він буде реалізовувати цей стандарт. На Бовтуненка давав пас, але цей пас не дійшов, і що? І знову порушення правил проти гравця України, там на газоні опинився... Хто ж це в нас опинився на газоні? Це... Схоже, це п'ятий номер Володимир Величко. Ну і вже вдруге. Лікарі виходять на штучне поле стадіону тут в чеському місті Брно. Ні, Володимир показує, що може далі грати. За правилами залишає він межі поля. І вже після удару суддя йому дозволить повернутися в гру. Роман Гречко. На Михайлевського. Рука була, але суддя руку не бачить. А рука була. І контратака німецької збірної. Пробачає. Зараз пробачає українців гравець німецької збірної. Не можна допускати таких моментів. Удар від воріт. Закінчилась небезпечна атака біля воріт української збірної. Зараз Ігор Кладов. Гречко. Знову на Кладова по бровці. Кладов обігрує. І що, і змушує помилятись. Однак за боковою вкидатимуть німецькі збірні. Гравці німецької збірної. Три хвилини залишається грати основного часу. Принципи додавання хвилин тут такі ж, як і у великому футболі. Якщо були виходи лікарів, якісь зупинки серйозні. Ну, власне, тут на чемпіонаті максимум, що я бачу, це додавали 2 хвилини. Власне, в додатковий час вчора збірна Болгарії вирвала перемогу збірної Німеччини. 3-3, рахунок зберігався до 41-ї хвилини. Удар, гол! Гол забиває Артем Гордієнко у ворота збірної Німеччини. Свій перший гол на дебютному для нього чемпіонаті Європи з міні-футболу. Отак от проспали гравці німецької збірної. Прохід Гордієнка по правій стороні. От бачимо, і все. Ну отак от, потрібно просто бити. 1-0 і збірна України йде вперед. На 39-й хвилині забувають українські футболісти і залишається грати, ну я думаю, що залишається грати хвилини 3. Для міні-футболу це дуже багато. Знову, так, Михайло Гордієнко знову пробував пробивати по воротах, але цього разу занадто високо. Схоже, отримав запал і дозу адреналіну зараз 10-й номер української збірної і не проти розвинути свій успіх. Нагадаю, до того в українській збірній, наприклад, на минулому чемпіонаті забивав тільки Ігор Кладов. Тепер уже 2 гравці відкрили свій особистий рахунок в міжнародних турнірах національних збірних в рамках Європейської Федерації з міні-футболу. Ну і вже капітан команди України Роман Гречко, на думку судді, порушив правила. Швидко розігрують німці, вони поспішають, і їх можна зрозуміти. Остання хвилина основного часу йде в матчі Німеччина-Україна. Україна
веде попереду 1-0. Ну, мені здається, зараз не потрібно сідати в оборону українській збірній. По-перше, мінімальний рахунок, по-друге, ну, це міні-футбол. Це чимось віддалено нагадує футзал, його часто в Україні саме і плутають з футзалом, але це зовсім інша гра і зовсім інший принцип гри. Денис Загнибіда зараз вкидатиме з бокової, закінчується остання хвилина основного часу. Жовту картку отримує зараз Денис за затягування часу. Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що час грає зараз якраз на боці української збірної. Ігор Кладов, удар. І 2-0! 2-0! Той же Артем Гордієнко забиває у ворота німецької збірної, оформлює дубль у матчі Німеччина-Україна. Ну що ж, я вважаю, що це на 90% вже перемога у цьому матчі. Основний час закінчився, йде зараз додатковий час у матчі Німеччина-Україна. Поспішають зараз німці. Навіть голкіпер вже йде в атаку, у них немає вибору. Якщо сьогодні Німеччина програє, то вона гарантовано вже... Отак от! А от бачили? 2-1. 2-1 і все повертається. Повертається інтрига у цьому матчі. Поспішив я зі своїми висновками і зараз... Роман Гречко намагався покарати за безпечність голкіпера німецької збірної. Знаєте, мушу вибачитись зараз перед тими, хто дивиться наш матч, якщо от зараз ми побачимо, так, це був гол, так, це був гол. Довго просто на табло не змінювали цифри і я вже почав сумніватися, чи не пропустив я в тому моменті чогось важливого, але на щастя не пропустив. Все, перемога 2-1 з рахунком 2-1 в цьому матчі проти німецької збірної. Святкує Україна. Це перша перемога українців на чемпіонаті з міні-футболу за ті два сезони, які вона бере участь, починаючи з минулого року. Ну що ж, я вітаю наших футболістів, я вітаю Володимира Івановича Чиркова з перемогою, я вітаю Володимира Івановича Чиркова з днем народження. Сьогодні святкує 63-річчя головний тренер нашої збірної з міні-футболу. Ну що ж, йдемо святкувати. Завтра о 23:00 за київським часом Україна зіграє зі збірною Болгарії. І до завтра. Бувайте. Вітаю з перемогою. And we'll wait for next match between Kazakhstan and Greece. I hope the Greece fans are coming again as yesterday. And also friends from Kazakhstan with the Kazakhstan flag changing the Ukrainian fans on the tribune. And the big hero of the match, Ukraine against Germany, account number 10, Artem Gordienko, scores two times. And then we're going to go to Artem Gordienko. Bravo! Thank you.
Others shall face from Kazakhstan too.